Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. У Миколаєві презентували результати досліджень щодо комунікації парламентських партій з громадою. 165 тисяч гривень на лікування маленьких пацієнтів з вадами зору. Такі підсумки благодійного аукціону «Побачити світ». У краєзнавчому музеї відкрилась виставка народного поета Білорусі Янки Купали. Експозицію приурочили до 135-річчя митця слова. Представники всіх філій Національної суспільної телекомпанії в рамках фестивалю «Кобзар єднає Україну» відвідали заповідник «Холодний Яр». Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. За минулу добу російсько-окупаційні війська півсотні разів накрили вогнем українські позиції. Втім, спостерігається відносне зменшення обстрілів з важкого артилерійського озброєння. Про це йдеться у зведенні прес-центру штабу АТО. Далі пряма мова. На Донецькому напрямку незаконні збройні формування здійснили півтора десятки обстрілів. Найчастіше загарбники вели вогонь по наших позиціях у передмісті Авдіївки, де декілька разів використовували міномети калібру 120 і 82 мм, гранатомети різних модифікацій, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Окрім того, під ворожими обстрілами з 82-мм мінометів, бойових машин піхоти та піхотного озброєння декілька разів опинялись наші опорні пункти в районі Луганського, що на Світлодарській дузі. На плацу військової академії в Одесі понад сотню солдатів-строковиків склали присягу на вірність українському народові. Під час урочистостей один з бійців освідчився дівчині в коханні. Яку відповідь отримав сміливець, знають наші колеги з військового телебачення. В Одесі на плацу військової академії відбувся урочистий ритуал складання присяги на вірність українському народові солдатами строкової служби. Цього дня слова присяги пролунали з вуст понад сотні юнаків. Один із них – Юрій Кушнір. Після урочистої церемонії хлопець в присутності товаришів по службі та гостей свята романтично освічився своїй коханій дівчині Богдані. Юнак запропонував їй руку та серце на плацу академії за музичної підтримки військового оркестру. Богдана дала згоду! Підтримаємо, молодець! Ну, перше враження хвилююче, звичайно. Така подія. Перший раз в житті, а стосовно першого місяця військової служби, готувався. Так я дуже вдячний командуванню за підтримку, сприяння. Він хотів це зробити саме перед своїми бойовими побратимами, перед всіма, як він сказав, перед всім народом освідчуюсь тобі. Дуже це приємна така і трогательна така подія, мені дуже приємно це було, і тому бажання солдатам ми дали змогу йому виконати. Впродовж місяця молоді воїни опановували ази військової професії. Вони отримали знання та навички з тактичної, вогневої, стройової, фізичної та первинної медичної підготовки. Хлопці за місяць змужніли, замітно змужніли, так і говорять їхні батьки, але, слава Богу, довольні військовою службою, хочуть продовжувати службу. Ну і надіємося на те, що, так як вони говорили, що збираються в намірах подальших їхніх поступити до військової академії, стати курсантами. Є військовослужбовці, які хочуть продовжити службу на контрактній службі. Молодці хлопці, стараються. Ну і головне, подальшого успіху їх у військовій службі. Цим юнакам випало служити в армії у вкрай важливий для всього українського народу час. Кожен із них готовий стати на захист своєї батьківщини, хоча в район проведення АТО строковиків не відправлятимуть. Я пішов служити, тому що це честь та гідність справжнього українця. Очікую набратися знань та багатьох умінь для захисту своєї батьківщини. Завершився ритуал прийняття військової присяги урочистим маршем. Анастасія Ільяш, Марина Маркевич, військове телебачення. Облдержадміністрація розпочала перевірки автостанцій та автовокзалів області. В Миколаєві їх вже перевірили. Перевірки здійснює робоча група, створена головою Миколаївської облдержадміністрації Олексієм Савченком. Вона перевіряє виконання договірних умов перевізниками, які здійснюють перевезення пасажирів на міжміських та приміських автобусних маршрутах загального користування.
Причому це стосується тільки маршрутів, що не виходять за межі області, організаторам перевезень, на яких є Миколаївська облдержадміністрація. Наразі інспектують технічний стан, відповідність сертифікатів і дозвільних документах на автостанціях та автовокзалах Миколаївщини. Робоча група планує перевірити всі станції та автовокзали в області. Вже виявлені зауваження. Власники станцій та вокзалів повинні усунути недоліки впродовж місяця. У Миколаєві відбулася публічна дискусія на тему «Парламентські партії та виборці. Як знайти спільну мову на локальному рівні?». На заході презентували результати аналізу активності парламентських партій на Миколаївщині. Громадська мережа «Опора» проаналізувала присутність парламентських партій в інформаційному просторі. Період – лютий-травень 2017-го. Ціль наша – показати направлення нашої діяльності в рамках проєкту «Рада». Показать наши наработки, и в принципе это предусмотрено для улучшения коммуникации как с народными депутатами, с фракциями, с партиями, которые представлены в парламенте, для определения каких-то рекомендаций в деятельности. Основная цель наша – это все для избирателя. Таким чином, за результатами досліджень на Миколаївщині, найактивнішою в комунікації з громадськістю є партія «Блок Петра Порошенка», друге місце посіла «Батьківщина», наступною в рейтингу стала «Самопоміч», після якої розташувався «Народний фронт» та «Опозиційний блок». І замикає топ «Радикальна партія». Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині розпочався комплекс оперативно-профілактичних заходів під умовною назвою «МАК». Правоохоронці попереджають, за нелегальний посів маку та конопель порушники відповідатимуть за законом. Про це повідомляється на офіційному сайті Головного управління Національної поліції Миколаївської області. Щороку з травня по вересень співробітники поліції встановлюють місця нелегальних посівів маку і конопель та готують відповідну документацію для знищення. Мета цієї операції – документування злочинних дій по незаконному вирощуванню мака та коноплі, зберіганню наркотиків та їх розповсюдження. Осіб, які займаються незаконною діяльністю з незаконним обігом наркотичних засобів, були притягнуті до кримінальної та адміністративної відповідальності. Також правоохоронці ретельно перевірятимуть повідомлення від миколаївців про ймовірних порушників. Шановні жителі Миколаєва та Миколаївської області, якщо ви маєте інформацію відносно осіб, які незаконно культивують, вирощують, зберігають та розповсюджують наркотичні засоби, звертатися до управління протидії наркозлочинності або до територіальних відділів поліції. Ми гарантуємо вам конфіденційність наданої інформації, а особи, які займаються злочинною діяльністю, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські благодійники зібрали понад 165 тисяч гривень під час аукціону картин. Захід мав назву «Побачити світ», адже кошти збирали для діток з вадами зору. Метою благодійного аукціону став збір коштів для створення новітнього дитячого офтальмологічного кабінету. До заходу долучились художники з усієї Миколаївщини – молоді та досвідчені аматори та професіонали. Картини предоставлялись на безоплатній основі. Всього прийняло участь 40 художників. Предоставили свои работы. Лотов было 59. Часть картин мы продали на аукционе, а часть картин допродалась уже после аукциона через интернет-ресурсы. И в итоге мы собрали 166 тысяч гривен и закупили оборудование. Медичне устаткування, куплене за благодійні кошти, вже встановлене та успішно функціонує в обласній офтальмологічній лікарні. Я хочу сказати о новому нашому лазерному апараті. Лазерна установка для лечения амблиопии, для стимуляции глазного дна, для лечения врожденных макулодистрофий, для лечения зрительных нервов. Вот это лазерный такой комплекс, он у нас новый. Тоже закуплен в результате вот этой благотворительной акции. Вот новый аппарат «Амблиотренер» для лечения амблиопии. В старом варианте это уже были стертые магнитные доски, где даже контуры картинок были не видны. Нині благодійники готують ще один аукціон. Мета – зібрати кошти для потреб маленьких пацієнтів відділення онкогематології дитячої обласної лікарні. А саме, придбати дороговартісне медичне обладнання – інкубатор тромбоцитів. Він коштує близько 150 тисяч гривень. Бувають такі случаї, що тромбоцити 10, 12, 15
Ребенок упал, ударился, прикусил губу, начинается кровотечение, нам срочно надо тромбоконцентрат. Поэтому хотелось бы такой аппарат иметь у себя в отделении, чтобы просто спокойно прийти, открыть дверь, достать тромбоконцентрат и перелить его. Представники благодійного фонду сприяння дітям запланували наступний аукціон на листопад цього року. Організатори обіцяють цікаву програму та багатий асортимент художніх лотів. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Воскресенській школі пролунав останній дзвоник. Цього року 11-класників в ній небагато. Шкільну родину вітали гості з району та області. Чому цих випускників називають щасливою сімкою – дивіться у сюжеті. Вони в мене гарні, і це ті самі діти, за якими переживала вся моя школа і батьки. І це саме ті діти, які хочуть закінчити школу та піти у вищі навчальні заклади. І в цій великій сімці в нас є два претенденти на срібну медаль. Свято останнього дзвоника відбулось у незвичному форматі – у вигляді програм телебачення з веселими рубриками, гостями, танцями і піснями. Одна з нинішніх випускниць навчалась у школі лише три останніх роки. Навіть за цей нетривалий час навчальний заклад став для дівчини другою домівкою. Я так привикла, що навіть в той школі я як-то чужая, що ли, була. А тут одразу такий колектив, одразу влилась. Ну, а зараз як-то також складно розставатися з ними, зі всіми. Також, ну, привикли так взагалі. Ще б на один год остались. Окрім випускників цього року, у школі на 320 учнів дуже багато нагороджених за досягнення у освітніх, спортивних та культурних заходах. Вітають і менших, і старших учнів грамотами та навіть преміями. Без уваги не лишилися й кілька вчителів. Їм подарували путівки на відпочинок до моря. Ви бачили, що у нас 30 відмінників. Тобто школа дуже гарно робить свою роботу. Є відмінники. Про творчість я взагалі мовчу, вона відома на всю Україну за її межами. Про спорт ви так само бачили. Найкращі спортсмени, я знаю, деякі діти запрошені в збірні команди футболу України. Тобто школа міцна по-українськи. Підтримка є. Міцний тандем шкільного та батьківського колективу тут доповнює депутатська увага від голови обласної ради Вікторії Москаленко. Завдяки підтримці протягом трьох останніх років у школі сталося багато змін. Наша школа стала набагато гарнішою, і ми збагачились матеріально-технічною базою. У нас з'явився новий комп'ютерний клас, у нас на сьогодні є прекрасна, чудова тротуарна плитка. У нас дуже чого багато з'явилося в школі, і це покращило наше життя, і до нас стали повертатися діти. Прохання завжди є, завжди готова підтримати, не завжди є можливості, але все, що можна, тому що всі школи просять підтримки, але завжди пріоритети для себе вибирають, тому що тут талановиті діти, їх треба підтримувати. На завершення шкільний вальс та традиційні для свята слова вдячності батькам. Слухаючи щирі вірші, сльози радості витирали усі присутні. Родна моя, не смотри устала, любов наша крепче, що тепер. Ну разом ти Бога мене воспитала, вір мені, пожалуйста, дуже вір. І в страхі пусть серце твоє не б'ється, ведь я по-глупому не влюблюсь. Розчулені учні йдуть на останній урок. Дітки в нас дуже виховані, гарні. Я завжди на них могла покластися і знаю, що вони не підведуть і в своєму дорослому житті мене. Бажаю, щоб ви ніколи не зраджували своїй меті, поставили в ціль і впевнено крокуйте до неї. Ганна Бадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В рамках третього всеукраїнського телерадіофестивалю «Кобзар єднає Україну» творчі колективи зі всіх філій Національної суспільної телекомпанії України та представники іноземних делегацій побували в історико-культурному заповіднику «Холодний Яр», що на Чернігівщині. Чому саме це місце стало символом визвольної боротьби – далі в сюжеті.
У Холодному Яру на берегах історичного Лайдамацького ставу вперше відбулося символічне освячення зброї журналістів. Сьогодні теж є велична знаменна подія, особисто для мене. Я вірю, що українські новини, українські події, які відбуваються в нашому суспільстві, будуть висвітлюватися чесно. І, зокрема, ця ручка, яка буде писати правдиву, чесну інформацію, буде давати нам усім правду. Це єдине місце в Україні, де здавна проводять ритуал освячення зброї. Холодний Яр двічі став осередком визвольної боротьби українців. У 18 столітті тут почалося найбільше повстання проти польської шляхти. Цим подіям Тарас Шевченко присвятив поему «Гайдамаки». На цьому місці в часи Коліївщини гайдамаки освячували зброю. Відтоді тут благословляють на боротьбу за волю їхніх нащадків. Багато століть освячується зброя для наших українських славетних козаків, гетьманів, атаманів, а також в сучасному часі для нашого українського воїнства, яке береже нашу Україну. Саме для того ми освячуємо цю зброю, щоб вона укріпляла у вірі, у силі, у надійності про те, що Господь, будучи з ними, ця зброя буде приносити перемогу над агресором. На території Холодного Яру в Чигирині була столиця гетьманської України за славних гетьманів Хмельницького та Виговського. А 2 роки тому в центрі Холодного Яру освятили перший в Україні храм на честь святого праведного Петра Калнежевського, останнього кошового отамана Запорозької Січі. Храм споруджено на хуторі Буда, неподалік від тисячолітнього дуба Максима Залізняка. Він приходить сюди з загоном козаків, кидають клич. Разом із Йосипом Шелестом в Холодний Яр збирається багато люду, створюється військо, гайдамацькі загони об'єднуються і разом йдуть визволяти Україну. Біля гайдамацького ставу вони освятили свої ножі, свою зброю на святу справу. Максим Залізняк – останній гетьман, якого обрано за всіма козацькими звичаями на Великій Раді. За допомогою російської зброї це повстання було жорстоко придушене. Максима Залізняка і його побратимів покарали, засудили до смерті. Іменем Максим забороняли називати дітей, і тоді найбільший велетень урочище Холодний Яр отримав ім'я Максима Залізняка. Це чи не найстаріше дерево Європи. Його 30-метровий стовбур 6 разів вражали громовиці. Він пам'ятає історію України Русі з тих давніх часів, походи київських князів. Пам'ятає він і козацьку добу, гайдамаків, Максима Залізняка. Тарас Шевченко, відвідуючи наш край, тричі бував біля цього велета. Холодноярська Січ, Коліївщина, Холодноярська Республіка, дивізія Холодний Яр УПА, підрозділ Холодний Яр у складі батальйону Айдар. Ця спадкоємність поколінь надихає не лише українців. Для білоруських патріотів це дуже великий символ, ну, передусім для єднання, для приємності поколінь. Дуже великий символ жертовності і лицарського незламного духу. І, ну, як казав Шевченка, і повіє вогонь новий з Холодного Яру. Є наукова теорія, що мільйони років тому тут впав велетенський метеорит. Так утворився Холодний Яр. Це місце сили. У заповіднику чимало радонових озер та джерел, що витікають із гранітної розколини. Цілющою джерельною водою козаки і гайдамаки лікували рани. За кількістю унікальних археологічних, історичних, наукових об'єктів Холодний Яр займає перше місце в Україні. Тетяна Бакоцька, Еріка Авдєєва, Рустам Авдєєв, телевізійні новини Миколаївщини. У слові розкривається душа. В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбулось нагородження учасників конкурсу творчих та наукових робіт. Участь взяли понад 100 студентів та учнів з Миколаївської, Херсонської та Дніпропетровської областей. Спілкувалися з організаторами та конкурсантами наші журналісти. На розгляд журі представив роботу у 5 номінаціях – художній твір, наукове дослідження, публіцистична стаття, фотоколаж та комп'ютерна презентація. Організатори діляться, головна мета заходу – пропаганда української літератури та прищеплення любові до рідного слова. У слові розкривається душа, тому що зі слова усе почалося. Слово – це можливість передати найтонші порухи людської душі. Семенко, Курбас, Хвильовий, Ліга, Куліш – роботи учасників присвячені творчості відомих українських письменників покоління розстріляного відродження. Серед конкурсантів – Анастасія. Дівчина навчається у 5 класі, і такий конкурс для неї новий. Проте школярка впевнена у своїх силах, адже підготувала цікаву роботу. Я працювала над творчістю Миколи Куліша, українського драматурга. На мій погляд, колаж, який я зробила, отримався дуже хорошим. Я використовувала програму на комп'ютері,
школа біографію в інтернеті. Там мені дуже багато розповідала вчителька української мови. Роботу учасників надходило до університету протягом півроку. Оцінювало авторитетне журі, співробітники кафедри української мови та літератури. В кожній роботі шкалу-родзинку оцінювало конкурсантів за певними критеріями. Критерії дуже чіткі. Перше – це оригінальність, наукова новизна, якщо це наукове дослідження, творчість і, звичайно, неординарний підхід. Я б сказала, для того учасники мали продемонструвати інноватику, свій власний, оригінальний, новий погляд на питання, які розглядалися у дослідженні. Запросили нагороджені представників влади. Серед них Віталій Кіндратів, заступник голови Миколаївської облдержадміністрації. Ділиться, прийшов, щоб подивитись на талановиту молодь. Це дуже гарний захід, це дуже гарна ініціатива, яка по суті показує проактивну позицію з вищого навчального закладу по залученню найкращих, наймотивованіших студентів, учнів, майбутні студенти до себе. Це можливість відібрати найкращих, це можливість найкращим проявитися, це можливість підібрати конкурентну молоду команду, яка зможе працювати на благо нашої країни. Організатори привітали конкурсантів. На них чекали виступи творчих колективів університету. Призові місця оздобули 30 чоловік у 5 номінаціях. На переможців чекали цінні подарунки, дипломи та грамоти. Без призів не залишився ніхто. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках Днів Білорусі в Україні в Миколаєві відкрилась виставка, присвячена діяльності народного поета Білорусі Янки Купали. Приурочили експозицію до 135-річчя з дня народження письменника. До Миколаївського обласного краєзнавчого музею привезли експонати та матеріали з фондів Білоруського державного літературного музею Янки Купали. В Миколаїв ми привезли нашого Янку Купалу, виставку, яка розповідає про його життя, його творчості, о его связях с украинской литературой, потому что действительно наш Янка Купала очень любил украинскую литературу. Янка Купала першим почав перекладати твори Тараса Шевченка білоруською. Всього поет адаптував 26 віршів і поем українського кобзаря. Мероприятие очень яркое. Я думаю, что николаевцы вот, благодаря этому мероприятию узнают больше о широте белорусской души, о великих людях белорусского народа. Виставка розкриває творчі відносини білоруського поета з українською літературою через переклад творів та написання своїх власних, в яких поет згадує українських письменників. Презентацію експозиції поєднали із дипломатичними питаннями. Здесь будет подписан договор, совместный договор с Минским музеем, где мы сможем общаться, сможем экспонировать выставки как в Белоруссии, так и белорусы у нас. У 20-30-х роках минулого століття Янка Купала багаторазово приїжджав до України. Відвідував Харків, Київ, Канів, Запоріжжя, Краматорськ. Поет став свого роду провідником між українською поетичною культурою та білоруським народом. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулись другі філософсько-духовні студії «Нікольські читання». Темою цього разу стали славетні земляки, наречені ім'ям Миколай. Цікаві розповіді про неординарних людей слухала і наша знімальна група. Час проведення студій – травень. Другий рік поспіль після вшанування Миколи Чудотворця 22 травня або в народі Миколи Літнього в бібліотеці імені Марка Кропивницького збираються історики, краєзнавці, літератори та й просто небайдужі до історії нашого краю городяни. Обговорюють останні дослідження та презентують власні. І всі вони про наших земляків на ім'я Микола. Я сьогодні озвучу кілька імен, може бути, навіть і в перший раз. Вони совершенно забуті. Це імена людей, які нічого не зробили особливого в житті. Вони не стали видаючимися ученими, вони не стали священниками, вони погибли в роки Першої світової війни. Це наші миколаївські мальчики, які носили ім'я Миколай. Ну, від їх теж, мабуть, хотілося б вспомнити. Цікавим фактом поділились представники музею імені Верещагіна. Так склалась доля, що на його заснування вплинули одразу два Миколи. Связано это с основателем нашего музея, князем Николаем Антоновичем Гедройцем, который стоял у истоков создания музея в Николаеве. Я еще вспомнила, что, наверное, я не знаю, как устроители чтений вспомнят или нет, еще об одном человеке, который носил имя Николай, который имеет очень непосредственное отношение к нашему городу, к созданию нашего музея и нашего зоопарка,
Это его директор, да, Николай Павлович Леонтович. Започаткував нікольські читання іконознавець Леонід Шкаруба. І цього разу він відкрив студію розповіддю про іконографію святого Миколая. Наголосив на тому, що лише цього святого зображують з посмішкою на обличчі. Адже він хоч і суворий, але завжди приходить на допомогу тому, хто до нього звернувся. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми прощаємось з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв». Залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.